Розум жінки. Ви вже, напевно, чули історію про трьох чоловіків, що, прогулюючись берегом моря, знайшли лампу, присипану піском. Вони підібрали її і почали чистити. Раптом з лампи з'явився джин і промовив до них: «Я виконаю кожне ваше бажання». Перший чоловік схопив лампу і прошепотів: «Хочу бути в 10 разів розумнішим». «Ти став в 10 разів розумнішим», – відповів джин. «Хочу бути в 100 разів розумнішим», – пробурмотів другий чоловік, тримаючи лампу в руках. «Ти тепер у 100 разів розумніший», – відповів джин. Третій чоловік взяв лампу і сказав: «Хотів би я бути в 1000 разів розумнішим». «Що ж», джин глянув на нього і промовив: «А ти став жінкою». Отже, тепер уже немає таких переконань, що жінки не можуть рівняти з чоловіками. Найвищі зареєстровані показники інтелекту належать жінкам. Не інтелект чи інші якості тримають жінок позаду, а лише 3 слова: «Я тільки жінка».